Пане Максиме, вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, дякую, що знайшли час і можливість. Авдіївський напрямок. Гаряча точка зараз на мапі. Обговорюємо вже не перший день з 10 жовтня. Противник там розпочав один із, як кажуть, найпотужніший штурм Авдіївки за час війни повномасштабної. Яка ситуація станом на зараз? Що скажете нам по ситуації на ранок? Так, дійсно, ворог почав штурмові дії зранку 10 числа. Це наймасовіші такі штурмові дії з його боку. Колосально була задіяна авіація. Ворог мав перевагу і поки що зберігає перевагу завдяки авіації. За моїми такими, можливо, не точними підрахунками, але було мінімум завдано 50 авіаударів. Це за 10 і за 11 жовтня. За ніч так само були продовжені нанесення авіаударів по інфраструктурі міста, по певних житлових будинках. Тобто, я думаю, скоро офіційно заявлять про удари по таких, скажуть, куди пролетіло. Б'ють дуже серйозно авіаударів. 10 жовтня почалося масовий наступ техніки, військової техніки. Знову ж таки, за тим сектором, за яким я можу спостерігати, я би оцінив техніку в кількості більше 50 одиниць, яка йшла в наступ. Живої сили до 2000 було задіяно при цьому наступу. І все це було з колосальної підтримки авіації. Величезна кількість ракет. Тобто ви можете собі уявити, що на таку вузьку ділянку фронту, це місто Авдіївка, Коксухім Авдіївський і ті навколо села, які було випущено, як за одну добу мінімум 50 авіаударів завдано. Це якщо от в великих містах пролітає декілька ракет, і ви все це чуєте, уявляєте, якщо це було, яка це був величезний тиск військовий саме по авіації, і це не рахуючи, звичайно, завданих арт-ударів, тобто арт-обстрілів. Ворог готувався до цього дуже добре. Мало того, ми спостерігали, як ворог підготувався і інформаційно. Тобто всі ці два дня телеграм-канали, що їхні, що деякі наші, що наші засоби інформації були переповнені різною інформацією, і деколи тою інформацією, яку подавав ворог. Особливо там бійцям приходили різні телеграм-канали, які казали, що ось Авдіївка оточення, дорога на Бердичі перерізана, а це з Бердичів на Авдіївку, а це єдине таке джерело артеріальне, єдина дорога, яка вела до Авдіївки, і тобто постійно вкидалися фейки, що там то прорив біля опитного здійснив, то прорив через на степне, потім степного на Бердичі, то вже одиниці техніки зайшли в Авдіївку. Тобто ворог діяв комплексно. Там не було тільки атаки з землі, там такої мілітаристичної, звичайно, була авіація, і звичайно була певна інформаційна атака. Неодноразово, щоб саме вплинути на психіку менш стійких бійців. Але взаємодія тих сил оборони, які задіяні в обороні Авдіївки, вчасна передача інформації і спростовування цих фейків, в принципі, зменшили, можливо, якісь панічні налаштування, які, можливо, були там в окремих бійців. Але це в окремих. Уже тут не перший рік бійці. І в певній мірі можуть розрізняти, звичайно, фейки від правди. Але я ще раз повторюю, та колосальна кількість авіаударів, яка була завдана за одну добу, тільки 10 жовтня, я вже не кажу так само про 11 жовтня, певною мірою спричиняла певний такий, можливо, штупор щодо там розрізнення наданої інформації. Але завдяки взаємодії з іншими підрозділами вдалося уникнути таких серйозних вливань фейкових в голови наших бійців. Максима, а чи є у вас пояснення, можливо, ваша особиста думка, чому саме Авдіївка? Декілька причин. Я для себе виділяю дві. Перше, це стратегічна. В розрахунку на те, що оборона в Авдіївці буде переломлена
І відповідно нашим по нашому командуванню прийдеться, прийдеться вести резервні війська, які зараз задіяні або будуть задіяні в штурмі на Запорізькому напрямку, тобто в стратегічному, це перетягнути всі резерви на Авдіївку. І в, я би так сказав, в тактичному і навіть тактично-символічно, це друга причина, це раз при взятті Авдіївці відкривається такий плацдарм, який іде, дозволяє москальні наступати на Константинівку, на Нью-Йорк, на Покровськ. І тактично-символічне, і символічне це те, що Авдіївка вже всі ці 9 років стає таким незламним форпостом, який не можуть взяти москалі. І москальні це вже, самі розумієте, вже неодноразово вони ротом брали і Авдіївку, і промзону, і знов потім, і кожен раз ротом брати, це якби, знаєте, для москальнів звично, але все-таки вже певний символізм українського форпосту в Авдіївці сформулювався. І якщо взяти цей символ, ви самі розумієте, що він тоді втрачає певну свою магію. Тому було сформовано і закумульовано близько 3 бригад штурмових спецських з величезною підтримкою техніки. Ще раз, тільки на моєму сегменті, який я міг спостерігати, це більше 50 одиниць, а вже зараз навіть заявляють вже офіційно, що підбито було тільки 58, навіть більше там одиниць, хто скаже 98 одиниць, тобто інформація уточнюється, я думаю, там Генштаб і інші відповідні структури, ці смаколики, тобто результати цього штурму для українського народу, суспільства будуть повідомляти, так би мовити, поетапно, щоб розтягувати оце, таке, цю інформацію, так само про збиті літаючі об'єкти, називаємо це так. Теж, я думаю, українські відповідні служби будуть повідомляти з цього штурму. Ще раз хочу заявити, що саме складне було це, звичайно, витримати і зараз витримувати, тому що авіаудари продовжуються, ну, колосально. А давайте от, Максима, станом на зараз. От ми говоримо про 10 число. Ви, дякую вам за те, що розповіли, як це все почалося, щоб ми теж зрозуміли. І от станом на сьогодні, на 12 число, як зараз себе ворог поводить, побачивши, власне, спротив і зрозумівши, що не так все просто, як їм здавалося? Ні, ну ворог зразу змінює тактику, це зрозуміло, тому що вони, так би мовити, військово підковані, є в них відразу зміна тактики, вони ще вчора змінили тактику від масованого штурму з величезною підтримкою техніки, вони перейшли на малі штурмові групи, це ну, там, по 20 чоловік по взводу. І цих малих штурмових груп вони кидають певну кількість. Відповідно, пішли в хід, значить, FPV і так далі, БПЛА. Діють також наші оператори БПЛА по Мавіках. І користуючись нагодою, кажу, що зараз якраз і є на цій ділянці фронту потреба в Мавіках, потреба в FPV, тому що було багато, так би мовити, використано, і ще багато треба буде використано, і ворог не сидить, склавши руки, намагається збивати наші дрони. Тобто, ще вчора ворог перейшов на нову тактику, і ця тактика була саме про зміну на атаку піхоти, тільки малими тактичними такими групами. А наскільки небезпечні, Максиме, ось ці малі технічні групи? Здається, що певний час росіяни взяли паузу і не використовували їх на фронті, якщо я не помиляюсь. Так, але воно все одно, небезпека не втрачається, тому що це все залежить зараз дуже від стійкості піхотинців наших, які знаходяться в окопах, від підтримки там нашої арти, від підтримки наших БПЛА, від вчасних виявлення таких груп. І я вважаю, що це достатньо небезпечна тактика. Да, вона мала певний час, ми знайшли протиядія проти неї, але після масованого удару, масованого штурму, вона має певний шанс на успіх, ну, теоретично. Але вчора вона все-таки була вдало і
скажімо так, розважливо зустріли її наші сили оборони цілком професійно, відповідно, ці атаки теж були відбиті. Але після такого масованого штурму ця тактика має шанс на успіх. Тільки що, звичайно, ми, українські сили оборони, не дали цей шанс москалям, і ці тактичні групи були або знищені, або ж, скажімо так, зазнали значної шкоди саме від наших піхотинців, від арти і від оператора БПЛА. Угу. Якщо, Максима, загалом оцінювати ситуацію, от аналітики з Інституту вивчення війни, вони говорять про те, що от, ну, ці атаки, вони проаналізували атаки росіян навколо Авдіївки, вони приходять до висновку, що всі ці просування, вони навряд чи призведуть до таких ширших оперативних і стратегічних перемог, не дивлячись на те, власне, які задачі їм буде ставити їхнє вище командування. Як ви загалом оцінюєте зараз ситуацію на фронті? Ні, ну, абсолютно правильно, як експерти, назвам цих людей, так, сказали, всі ці їхні успіхи локальні, які от вони не досягли ніяких цілей, точно не досягли цілей, які вони перед собою ставили, і ці, можливо, не знаю, які там успіхи вони досягли, але вони на хід каравана не впливають. Тобто караван іде, українська перемога наближається, і абсолютно ще декілька таких атак, і я думаю, ми так зможемо Донецьк взяти. То відповідно, єдине, ще раз скажу, що звичайно, надзвичайно важко витримувати авіаудари, але по результатам цієї битви ворог поніс колосальні втрати, і їх неможливо якось співмірно порівняти з якимись там заявленими ними ж успіхами. Можливо, десь правіше, лівіше, що там, я не знаю, чи нічого, можливо, вони там розширили трішки сіру зону, і це знову ж таки не є суттєво і не може вплинути на якісь там, не то що їхнє там стратегічне, навіть тактичне якесь положення. Тобто ніякого успіху я не спостерігаю. Ну от Генеральний штаб дає дані на ранок, не знаю, чи бачили ви ще, і глядачам нашим скажу, що за минулу добу захисники знищили, мається на увазі, орієнтовно 990 російських загарбників. 42 танки, 44 бойові броньовані, 32 артилерійські системи, 25 одиниць автомобільної техніки. Тобто 990 російських загарбників. Ну це майже тисяча, погодьтесь, не було раніше таких цифр, давненько ми їх вже не бачили. Я ж вам про це кажу, що ще декілька таких атак їхніх, і ми візьмемо в Донецьк. Тому щодо там цифр, звичайно, Генштаб і їхні статисти, тобто вони рахують. Я можу, вибачте за такий вислів, на око лише оцінити там втрати. І за одне 10 жовтня я можу сказати, що втрати москальні, вони перевищували там 5 сотень. Це, мабуть, тільки ліквідованими двоногими, а ще були ж відповідно поранені і так далі. Тому кількість цифр, Генштаб, він чи інші статистичні органи, які подають Генштабу, вони ж подають там через день, через два, коли підрахунок він більш відбувається, більш точно. Тому я думаю, що ці цифри ще будуть триматися день-два, коли вже остаточно москальня або заспокоїться на нашій ділянці, або ж перегрупується, можливо, підійде їм допомога з луганського напрямку. Так, ми знаємо, що там теж сформувалася величезна кількість москальських груп, які там по кількості мають величезну кількість. Тобто, можливо, десь підійде якась резерв, і москальня знов спробує атакувати, тому що авіаудари не припиняються. Тобто, можливо, це, знаєте, вже вони огризаються і намагаються просто знищити Авдіївку під фундамент, і тому продовжують завдавати авіаудари. Ну, знаєте, як вони роблять? Але якщо їм щось не вдається, то вони просто там накривають і все. Ну так, ця тактика теж, вони давно її використовують, свій ненависть від поразки своєї виливати на цивільні. Тобто вони це завжди роблять. Ну, але в даному випадку, як на мене, ще загроза там того, що москальня знов
може піти в другу хвилю таку, не спала. Все залежить, наскільки швидко їм підійде резерв живої сили і техніки. Ну, авіація діє ще активно, і тут велика надія на наші ППО, що вони, ППО і ПЗВК відділення, що вони подавлять гелікоптери, подавлять їхні сушки, і вони так само отримують наговіхи, як і на землі. Я вам дякую, Максиме, за такий детальний аналіз саме цього напрямку. Дякую вам, тримайтесь, вітання і подяка вашим хлопцям, захисникам, захисницям, які зараз працюють на цьому напрямку. Бережіть себе. Максим Морозов був з нами на зв'язку, боєць Легіону «Свобода».